Слава Україні! Росіяни активно проводять мобілізацію в Криму та в окупованих квазіреспубліках по типу ЛНР та ДНР. Крім цього, йде підготовка до мобілізації в Херсонській та Запорізьких областях України. Відтак, ми підготували інструкцію для тих, хто не бажає воювати зі своєю батьківщиною. Відтак, аби здатися в полон, необхідно підійти до українських позицій з відстебнутим магазином. Сама зброя має бути повішеною на ліве плече долом донизу. Обережно підняти і показувати порожні руки. При можливості підняти білу тканину, як аналог прапору. Це може бути навіть біла футболка. Чітко виконуйте всі команди українських військових. Детальніше можна проконсультуватися, зателефонувавши на гарячу лінію за номером +3 8098 342 7931. Там вам нададуть усю необхідну інформацію. Також ми розробили листівку по здачі в полон з цією самою інформацією. Ви можете її поширювати в своїх містах для інформування населення, яке має обмежений доступ до інтернету і не бачить новини Центру спротиву. Завантажити цю листівку ви можете за посиланням в описі до цього відео. Пам'ятайте, росіянам важливо внести розбрат в Україні, тому вороже командування зацікавлене в якомога більшій кількості смертей мобілізованих саме з окупованих територій, аби викликати ненависть до України в родичів загиблих. Відтак, саме мобілізованих посилають в гарячі точки без належної підготовки та екіпірування. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава нації!